Слава Україні! Героям слави та глядачі ютуб-каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та ставите дзвіночки. Якщо ви ще цього не зробили, то обов'язково зробіть. Адже так ви не пропустите якісної аналітики та достовірної інформації від гостей нашого етеру. До нашого ефіру доєднується Дмитро Снігирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні! Моє шанування! Вітаю! Героям слава! Дякую за запрошення. Пане Дмитре, Генштаб вже повідомляє, що за добу кількість боєзіткнень на Харківському напрямку знизилася вдвічі. Але, зокрема, якщо ми говоримо про ситуацію на Харківському напрямку, скажіть, чи вдалося нам її там стабілізувати? Як ви бачите? Та наразі подальших просувань вглиб української території немає. Йдуть запеклі бої по двох основних напрямках. Це відповідно Вовчанськ і Липці. Окупанти намагаються розширити зону своєї присутності, але Збройні сили України тримають рубежі. Форсування річки Вовча наразі немає. Тобто місто розділено практично навпіл. Але давайте говорити про те, що наміром окупантів не було просунення вглиб Харківської області і відповідно можливого оперативного оточення цього українського міста. Мовиться про те, що окупанти вирішували для себе тактичний рівень завдань. Я пояснюю нашій шановній поглядацькій аудиторії, про що йде мова. На цьому відтинку фронту зосереджено російське угрупування, яке налічує до 50 тисяч особового складу. Для порівняння, під час боїв за Авдіївку окупанти зосередили своє угрупування чисельністю 70-80 тисяч. Авдіївка, загальна площа населеного пункту 29,3 квадратні кілометри. Для порівняння Харків 10 більше, більше 300 квадратних кілометрів. Тобто нескладна арифметика дає зрозуміти, що для оперативного оточення Харкова, і тим більше, не дай Боже, його штурму, має бути зосереджено військове угрупування противника чисельністю більше 200-300 тисяч. Відповідно, постає питання, якщо 50 тисяч, які завдання окупанти виконують? Перше. Це намагання вийти на відстань до Харкова, яка дозволяє тримати під вогневим контролем житлові райони цього міста засобами ураження. В першу чергу ствольна артилерія. Це відстань до 15 кілометрів. І це дозволить окупантам створити, відповідно, передумови для масової евакуації цивільного населення вглиб українських територій. Ми про це з вами вже говорили, от саме ці процеси найбільш небезпечні. В Харкові 1,3 мільйона цивільного населення, плюс мешканці Харківської області, де наразі точаться запеклі бої. Тобто загальна чисельність більше 1,5 мільйони. І якщо зараз ця кількість вимушених переселенців змушена буде шукати прихистку у Львівській, Франківській, Тернопільських областях, то це відповідно навантаження на місцеві центральні бюджети, плюс перевантаження логістики, Укрзалізниці і автомобільних шляхів. А головне – паніка, хаос і недовіра до дій центрального уряду влади. Це оці два основні завдання окупантів. Перше – це спроба виходу на відстань артилерійського вогню по Харкову. Друге – це паніка і хаос. Ну і третє – окупанти намагаються використовувати тактику так званих тисячопорізів. Одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання оперативних резервів Збройних сил України. Тобто йдеться про те, що зосередивши в районі Вовчанська угрупування до 50 тисяч, окупанти таким чином спонукають Генштаб Збройних сил України передислоковувати оперативні резерви з інших основних ділянок фронту. А Донецький напрямок – це в пріоритеті окупантів. Це, відповідно, Часів'ярський напрямок, який наразі вже озвучується як Краматорський, і, відповідно, Покровський. Це намагання окупантів вийти безпосередньо на адмінкордони Донецької і, відповідно, Дніпропетровської області з метою фактично заблокувати логістику Збройних сил України. Оце основне завдання.
підтверджує видання із «Економіст», вони з посиланням на отримані військові плани на свої джерела пишуть про те, що росіяни планували частково оточити Харків і тиснути на схід від Печінського водосховища, начебто визначили два напрямки атаки по обидва боки водойми. Зокрема, наступ на західний напрямку мав бути спрямований на те, щоб вивести російські війська в радіус артилерійської досяжності до Харкова. Те, що ви сказали, на це вони планували витратити щонайменше 72 години, але вчасно перекинута бригада Збройних сил України не дала їм реалізувати такий план. Зокрема, The Economist називає, що 92-га бригада станом на зараз врятувала Харків від артилерійських обстрілів. Ну і також Economist пише, що на Вовчанському напрямку план окупантів полягав у тому, щоб прорватися до міста Печеніги і, очевидно, розтягнути наші сили оборони на більший відтинок фронту. Ну, за економіст фактично продублював той аналіз, що ви сказали, так? Але якщо ми зараз зосередимося з вами, от Сумщина, знову ж таки, про північ більше поговоримо, тому що, зокрема, і Максим Жорін, командир 3-ї штурмової бригади, сказав про те, що що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекладання сил ворога. Поки що кількість говорить про аналогічну задачу, що на Харківщині, відтягування сил української армії. Ну, але коли говорять про кадирів, то це взагалі виглядає смішно. Ну, знаєте, смішно людям, які знають, як знищувати кадирівців, а от цивільному населенню не дуже смішно. Як ви бачите, що на Сумщині, чи є загроза? Ну, давайте говорити про те, що на Сумському напрямку наразі зосереджено угрупування військ, яке налічує за різними оцінками від 12 до 15 тисяч. Тобто, знов-таки, недостатньо навіть для планів щодо захоплення Сум. Відповідно, постає питання, що знов будуть намагатися створити зону напруженості у прикордонні. Тобто, обмежена чисельність угрупування, яка буде вирішувати виключно тактичного рівня питання. І тут постає питання щодо наявності кадирівських батальйонів, які передислоковані на Сумський напрямок. Це 4 батальйони Ахмат. Вони підпорядковані безпосередньо Рамзану Кадирову. Але, щоб не так було смішно пану Жоріну, я поясню, про що йде мова. Їх не випадково передислокували на Сумський напрямок. До останнього часу угрупуванням російських військ командував генерал-полковник Лапін. А у Лапіна особистий конфлікт з Рамзаном Кадировим. Рамзан Кадиров неодноразово критично висловлювався на адресу Лапіна, і відповідно подібного характеру передислокація кадирівських загонів свідчить про те, що спецслужби Російської Федерації будуть вирішувати для себе два питання одночасно. Перше – це ескалація напруженості в прикордонні, і друге – це утилізація кадирівських загонів руками Лапіна і, відповідно, безпосередньо Сил оборони України. От в чому задум полягає російських спецслужб. На тлі антиісламської істерії, яка наразі в Російській Федерації після теракту в Крокус-Холі із заяв Кадирова, це цілком вирогідний сценарій. І я не виключаю, що харківські події мали на меті створити видимість, от саме можливості реалізації наступу на Суми. Пояснити тому Кадирову, дивіться, наступаємо ж не тільки на Суми з використанням 4 кадирівських батальйонів, але ескалація напруги, відповідно, на Харківському напрямку. Якщо би, шановна поглядацька аудиторія, якщо би стояло питання виходу навіть до Харкова, відповідно, вводилися б оперативні резерви. Те останнє повідомлення Генштабу Сил оборони України, яке ви процитували, свідчить про зниження інтенсивності боїв на цьому напрямку. Відповідно, що окупанти не вводять основні резерви. Значить, це не входить в їхні плани. Правильно? Дивіться, всі бачать, що зараз відбувається в Вовчанську. Нагадаю, Вовчанську населення до початку повномасштабного вторгнення це було орієнтовно 18 тисяч людей. Вже зараз ми бачимо, що Вовчанськ повторює долю Бахмута. Його стирають з лиця землі. Що росіяни там повторюють свої воєнні злочини, коли розстрілюють цивільне населення, коли зникають волонтери. Генеральна прокуратура вже відкриває провадження. І от уявляємо, що на Сумщині, також прикордонна область, ще є десь таке схоже такий населений пункт, як Вовчанськ, десь такою самою кількістю населення. І от вони бачать аналогію. Це навіть не Бахмут, який вже, на жаль,
трошки забувся, стерся в пам'яті. А це от свіжа рана. І мені здається, що отак, знаєте, можуть спровокувати ще більше паніку на Сумщині, ніж на Харківщині. А з урахуванням подій в Харківській області прийнято рішення про евакуацію населених пунктів, прикордонних українських населених пунктів. В Сумській області відбувається евакуація цивільного населення. Тобто повторення подій в Харківській області, коли закидали і місцевим центральним органам влади неготовність для проведення евакуації, наразі враховано. Єдине питання не враховане щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Ну, якщо на Харківському напрямку нам Сінігубов намагався пояснити, що ті зуби дракона, це, перепрошую, молочні зуби, типу, вони не виконали свого функціоналу, їх трохи більше, і ми залишили їх. Для чого залишили, не зрозуміло. То з Харківського, Сумського, перепрошую, напрямку. Я зараз просто можу, пане Дмитрі, пояснити. Це, напевно, ви зараз говорите про цю фотографію, де зуби дракона, оці бетонні оборонні споруди валялися на узбіччі дороги. І тоді Харківська ОВА намагалася пояснити суспільству, а чому вони не прикрили навіть той самий Вовчанськ. Абсолютно точно. І та сама ситуація на Сумському напрямку. То поясніть мені. Це знов перевиконання планів з виробництва зубів дракону. Ну добре, ви виконали на 110%. Ну 10% у нас протяжність кордону більше 1500 кілометрів. Куди їх задіяти є? Чому вони лежать? Риторичне. Тобто у мене не риторичне. Я, шановна поглядацька аудиторія, ще раз звертаюся до вас, щоб ви розуміли, лінія Суровікіна, російська лінія. Так, там так само розікрали гроші. Основні претензії до Суровікіна були навіть не в моменті підтримки так званого заколоту ПВК «Вагнер», а саме в моменті розкрадання грошей на будівництві лінії. Але менше з тим, вона була побудована за 4 місяці і виконала свій функціонал. На жаль, літній наступ минулорічний Сил оборони України, він якраз і вперше багатоешелоновану оборону москалів, росіян. Перепрошую, щоб не забанили. Тому, але виникає питання. Якщо, вибачте, росіяни з їх ДНК-кодом змогли побудувати лінію оборони за 3 місяці, що заважало нам при фінансуванні, при відповідному задіянні техніки, в тому числі цивільної компоненти, побудувати багатоешелоновану лінію оборони. І це не риторичні питання. Мовиться про те, що це ж не тільки Харківський напрямок, Сумський напрямок. Я готовий надати редакції відповідні відео і фотоматеріали, які підтверджують той самий стан речей, який і на Харківському напрямку. І головне, поясніть мені, а чому, наприклад, вартість зводного опорного пункту, зводного, тобто невелика кількість особового складу, який мав би обороняти, задіяний бути в обороні, на Сумському напрямку коштує 40 мільйонів гривень. Це фантастичні цифри. Але ви будете здивовані, на Запорізькому напрямку той самий зводний опорний пункт коштує 120 мільйонів гривень. Це взагалі нонсенс. Втричі більше. Тут навіть до 40 мільйонів запитань більш ніж достатньо. З чого вони його там будують? З використанням червоного дерева? Їх сотні мають бути. А нас намагаються переконати, перша лінія оборони це будують військові, а от третя лінія оборони, там все згідно планів. Там будують цивільні, тому там лінія оборони міцна і надійна. Але має бути навпаки. Військові інженерні прекрасно розуміються на фортифікації. Звідки цивільні можуть розуміти тонко... Я би ще сказала, що військові, які безпосередньо воюють, а не ті, які сидять в кабінетах і давно не мають бойового досвіду. Знаєте, на початку повномасштабного вторгнення ми казали, що нас був ще один невидимий союзник – це корупція в російській армії. Зараз ми бачимо, що ситуація повторюється. Щоправда, вже Росія має союзника у вигляді корупції в Україні. На жаль. Пане Дмитрі... І, перепрошую, дуже коротко. У них нікуди корупція не поділася. Останні події в Міністерстві оборони Російської Федерації научно підтвердили ці факти. Але краще б Росія не мала такого союзника, як корупція. В особі української корупції. Абсолютно згоден. Це треба викорінювати. І коли виходять і зойки лунають, не можна критикувати. Корупція була завжди, так вибачте, а чому вона була завжди, якщо в Україні кількість
антикорупційних органів більше, ніж в Європі в цілому. Але корупція досі є. Чому, власне, за результатами правої справи було знято 3 очільника військово-цивільної адміністрації обласного рівня, очільник ОСБУ по Луганській області, очільник, відповідно, Нацполіції? Ви покажіть мені досягнення ДБР з цього приводу. 6,5 мільярдів заблоковано, не вдали вкрасти. На момент розкрадання ми заблокували державних коштів. І мені коли, знаєте, ветерани задають питання, а на що ви виносите це на загал? Не на часі. Як не на часі? Країна рахує кожну копійку. Гетьманцев виходить, каже, ми, уряд, намагаємося знайти зайву копійку. І ви знаєте, в чому парадокс? Я останній, перепрошую, щоб ми розуміли, про що йде мова. На безпілотники виділено 2,5 мільярда. На будівництво доріг більше 12. Так що у нас в пріоритеті? На закупівлю ліків, це прозоро, я даю офіційні дані. За закупівлю ліків загальноукраїнська програма 4,5 мільярда. Навіть ліків ми менше закупили, ніж вгатили в асфальт. Ви знаєте, як Вовчанськ готувався до оборони? 370 мільйонів вкатали в асфальт протяжність дороги від Вовчанська до Харкова, 45 кілометрів. Якщо порахувати вартість кілометру дороги, він дорожчий, ніж в ЄС. Оце ми підготувалися до оборони. Для чого 370 мільйонів в асфальт в прифронтовому місті? Та сама ситуація в Костянтинівці. Зараз поставили на паузу. Після того, як я, вибачте, вже змушений був бити усі дзвони, 50 мільйонів міста від лінії бойового зіткнення 10 кілометрів, 50 мільйонів на ремонт, поточний причому ремонт, ямковий, протяжністю 8 кілометрів. Та ви здуріли. Ну от, на жаль. На жаль. Пане Дмитро, якщо можна, давайте обговоримо ще ситуацію в Донецькій та Луганській областях на фронті, будь ласка. Тому що, от, наприклад, очільник Луганської обласної військової адміністрації говорить про те, що окупанти масово атакували логістичні шляхи ЗСУ на Луганщині. Противник обстріляв кожне деокуповане село, де залишилися люди. І поцілив у логістичні маршрути. Ну, а в Часовому Ярі ми бачимо, що там відбуваються важкі бої на околицях міста. Як ви поясните, що зараз відбувається саме в Донецькій і Луганській області? Чи ми можемо говорити, що якщо ми згадували Харківську і Сумську область, це відволікання нашої уваги, в принципі, уваги Сил оборони. А Донеччина і Луганщина – це ось де основне місце удару, зокрема, якщо навіть прицільніше, це все-таки Донецька область. Давайте по Луганській. Там до 5 населених пунктів, які під контролем ЗСУ знаходяться. До невеличкі села, але менше з тим. Але наші села. Наші села, так. Але Луганська область, там 2 напрямки. Перший – це Лиманський напрямок. Зараз найстрашніша ситуація, важка ситуація в районі Білогорівки. Ключовий населений пункт для обох сторін війни. Для Збройних сил України контроль над Білогорівкою – це контроль над панівними висотами, які дозволяють тримати під вогневим контролем навіть з використанням ствольної артилерії, тилової інфраструктури противника. Відстань до так званого промислового трикутника Луганської області – це Сєвєродонецьк, Лічанськ, Рубіжне до 15 кілометрів. Буквально вчора я отримав повідомлення з окупованої Луганщини, знову чергові палкі привіти від Сил оборони України по тиловій інфраструктурі противника Креміна, Лисичанськ, по пунктах постійної дислокації особового складу противника. От тому окупанти намагаються прориватися зараз на Білогорівку і намагаються взяти її під контроль, щоб унеможливити власне вогневе ураження по тиловій логістиці окупаційних військ. Тому Сили оборони адекватно відповідають і по логістичних об'єктах. До речі, за останню добу в Луганській області, мовиться про окуповані території, 2 гучні прильоти. Перший в Луганську, це колишня Академія внутрішніх справ імені Дідоренка, по місцях постійної дислокації особового складу окупаційних військ, атакам прилетів.
І відповідно Довжанськ. Це колишній україно-російський кордон, там були зосереджені склади з паливно-мастильними матеріалами і відповідно польові склади з БК. Дуже серйозно прилетіло. А якщо врахувати те, що на минулому тижні було знищено дві нафтобази в Луганській області на окупованих територіях, Луганські і Ровенькі, і відповідно завдано ударів знов-таки по складах з БК в місті Сорокіна, це до перейменування Краснодон, там вибухало добу, то можемо говорити про успішний характер дій Сил оборони України якраз в моменті нанесення ударів по тиловій логістиці окупантів. Але до лінії фронту, тобто важкі бої в районі Білогорівки. Основне завдання окупантів – це спробувати захопити Білогорівку з одночасним нанесенням удару в районі Веселе, це Донецька область. Їх основне завдання – спробувати створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. От основне їх завдання. І там загрози досить серйозні. Давайте речі називати своїми іменами. Інша ділянка фронту Луганська, Донецька область і Луганська, Харківська. Це так званий Куп'янський напрямок. Так само окупанти намагаються просуватися в бік вже згаданого вами Оскольського водосховища і відповідно на Куп'янськ-Куп'янськ-Узловий. Є певні тактичні успіхи. Ситуація складна і відповідно окупанти розраховують на те, що на прикриття Харківського напрямку ми будемо знімати оперативні резерви з цього фронту і перекидати безпосередньо під Харків. І це начебто окупантам дозволить створити передумови для виходу в фланг українського групування, зосередженого в Донецькій області. По Донецькій області дуже стисло, враховуючи знов-таки час передачі. Основний напрямок удару окупантів, до речі, їх декілька, це відповідно Часів Яр бої. Бої ведуться в районі так званого мікрорайону Канал. Всі повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації про оперативне оточення українського групування в районі Часів Яр не відповідає дійсності. Воно було спростовано самими російськими воєнкорами, які заявили про те, що, як завжди, забігли поперед батька в пекло. Причому в пекло вони забігли досить серйозно, бо там посилена, власне, оперативна складова за рахунок перекидання і підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони і відповідно підрозділів Сил оборони України. Всі спроби окупантів вийти у фланги українського групування наразі ліквідовані. Тобто прориву в районі Часів Яр нема. Часів Яр так само це панівні висоти. Це найвища точка Донецького кряжу, яка дає можливість тримати під вогневим контролем значні території як окупованих, так і відповідно контрольованих територій. Чому небезпека на Часів'ярському напрямку? Окупанти намагаються з району Іванівське виходити безпосередньо на Костянтинівку, там відстань 10 кілометрів. Тому чому я і говорю про те, що коли я побачив відео ремонту доріг в Костянтинівці, відстань 10 кілометрів до лінії фронту, у мене це викликало досить негативні емоції. Але основне завдання окупантів – це спробувати якраз охопити, скажімо, позиції Збройних сил України фланговим ударом в район безпосередньо Костянтинівки, тобто відрізати фактично Часів'ярське угрупування. Цей сценарій прораховується, відповідно, приймаються контрзаходи. Окупанти, до речі, змушені визнати про перевагу Сил оборони України в малому повітрі. Це використання FPV-дронів, розвідувальних дронів і, відповідно, так званої Баби-Яги. Це дрони, які використовуються для дистанційного мінування і ударів по позиціях окупантів. Крім того, і окупанти, і безпосередньо Сили оборони України констатують той факт, що збільшилася інтенсивність вогню Сил оборони, що свідчить про те, що снаряди таки підійшли безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Те, що навіть ви згадували про те, що були удари по Луганській області, і було, зокрема, і Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, теж повідомляє про удари в Маріуполі. Те, що атакамси вже приїхали, і до атакамсів, очевидно, теж і приїхали і до артилерії снаряди теж. Тому можемо говорити, що ситуація поступово змінюється
на користь Сил оборони України. Запрацювали пакети військово-технічної допомоги. І це я проілюстрував наочно. Засоби ураження з дальністю більше 100 кілометрів, це відповідно скальпи, штормшедл, атакамси. Атаки. Ви подивіться, яка інтенсивність ударів Сил оборони України. Причому географія вражає від Луганської області до окупованого Криму і включно з Краснодарським краєм Російської Федерації. Інтенсивність вони не очікували такої інтенсивності. Причому досить показово, що знищений навіть малий катер, останній носій, власне, крилатих ракет в акваторії Чорного моря. Це серйозний успіх Сил оборони України. Проект 22800, тобто, варто говорити, що він у складі Чорноморського флоту максимум був задіяний півроку. Це новий проект. І це серйозна настільки втрата для Чорноморського флоту. Оце не може не надихати. Але давайте повернемося до Донецької області. Інший напрямок – це Покровський. Відповідно, вони намагаються розширити зону впливу з захопленого Очеретиного. І основне завдання, ще раз повторюю, це вихід, спроба виходу на адміністративні кордони. Відповідно, з Дніпропетровської області. Складна ситуація на Курахівському напрямку. Знов-таки намагаються вирішити для себе декілька питань. Це великий логістичний хаб Збройних сил України плюс промисловий центр. Кураховська ТЕС, яка живить електроенергією значні території Донецької області, як контрольовані, так і окуповані. До речі, на виперед. Якщо, не дай Боже, сценарій буде негативний, якщо Кураховська ТЕС залишиться не підірваною, ми віддамо її, то запитань буде дуже багато, бо, на жаль, той характер речей, який відбувався до цього захоплення у робочому стані українських ТЕЦ окупанта, викликає великі запитання. Це і Щастинська, відповідно, і ті ТЕЦи, які були розташовані на території Донецької області, які ми віддавали в технічно справному стані. Що відбувається, я зовсім не розумію, чому обладнання не було виведено з ладу. Оце запитання знов треба відповідно адресувати відповідним структурам. Якщо постане питання, то відповідно знищення промислового потенціалу має бути в пріоритеті діяльності спецслужб. Щоб потім не звітувати про успішні удари дронів Служби безпеки України по тиловій інфраструктурі. Але ми відволіклися. Тобто по Донецькому напрямку основне завдання окупантів – це якраз використати вікно можливості, поки досить повільно постачається військово-технічна допомога з боку наших стратегічних партнерів, спробувати вийти на адмінкордони цієї області. Мусимо обговорити це призначення, тому що йдеться про командувач оперативно-стратегічного групування військ Хортиця, а це від півночі Харківщини до Вугледару, практично зона відповідальності, це великий напрямок. І це можемо зараз говорити, що це напрямок, на якому зараз відбуваються найтяжчі бої. І я ніколи не думала, що в унісон будуть говорити народна депутатка Безугло та громадський активіст, волонтер Стерненко, але вони обоє назвали це призначення, скажімо так, висловилися, м'яко кажучи, незадоволено. Зокрема, Безугло назвала нового командувача ОСУ Хортиця Юрія Содоля злочинцем, а Стерненко сказав, що це призначення – це кадрова катастрофа, гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити. Раніше Содоль командував морською піхотою, жоден бойовий морпіг про нього не скаже цензурного слова. Пане Дмитре, що вам відомо про нового очільника ОСУ Хортиця, генерала Содоля? І чи справді таке неоднозначне призначення? Давайте говорити про те, що я взагалі не заперечую категорично обговорення кадрових призначень, тим більше в етерах. Ми підіграємо фактично граємо на боці ворога, створюючи інформаційну напругу в українському суспільстві. Має дати відповідь Генштаб Збройних сил України. Якщо відбулося призначення, відповідно вони мають відповідати за кадрові рішення. Так, запитань дуже багато. Давайте говорити про те, що... Але, я ще раз підкреслюю,
Ну, на жаль, поки що Генштаб пояснень не дав і не відреагував. Разом з тим... Ми до Мар'яни Безуглої можемо ставитись по-різному, але це народна депутатка. Як і до Стерненка. Сергій Стерненко теж можемо ставитись по-різному, але завдяки його спільноті безпілотники, які вони разом купують, практично є в кожному бойовому підрозділі і не по одній штуці. Ну, дай Боже. Але я ще раз підкреслюю, подивимося. Є багато запитань до цієї кандидатури, але... Чекаємо офіційної реакції, що називається. Офіційної реакції, відповідно, подивимося на перші кроки на цій посаді. А там вже будемо коментувати. Вже безпосередньо по управлінських рішеннях. А це буде досить швидко видно. Буквально тиждень часу, і я прошу вас повернутися до цієї теми, ми її обговоримо в студії. От це буде правильно по відношенню і до людини, і відповідно і до Сил оборони України. Дати можливість реалізуватися, а там вже будемо аналізувати по конкретних фактах, а не емоційних висловлюваннях лідерів громадських думок. Домовилися, пане Дмитре, чекаємо, по-перше, офіційної реакції Генштабу, даємо трішки часу і вернемося до обговорення. Нагадаю, Дмитро Снігірьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Львів Медіа. Пане Дмитрі, дякую вам за вашу аналітику та аналіз подій.